Партнер програми товариство «Агросем». Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Цього разу знімальна група програми побувала в гостях у Бережанців і провели незабутній день, сповнений вражень з людьми праці, духовенством, простими трударями від землі. Має чим похвалитися Бережанщина, адже здавна тут живуть люди, закохані у землю, у свою справу і Україну. Як же живеться їм нині? Пенсіонер, 41 рік відпрацював в Бережанах на склозаводі, 41 рік. Кроме того, ще маю стаж. Ну, що вам сказати? А пенсія яка? Пенсія 1400 гривень. За 41 рік. Пенсія 1400 гривень. Ну і хвалитися нема чим. Хвалитися нема чим. Думав, що може, але дай Боже, щоб було краще, розумієте? Ну, ви розумієте, на нинішній день навіть не маєш на кого нарекати, на кого казати, кого хвалити. А і на кого надіятися нема? І на кого надіятися. Дуже вони не дуже в даний момент, в наші часи, але що зробити, війна є війна. Працюєте? Ні, я не працюю, я вже на пенсії. Пенсія скільки маєте? 1100. Ну, а як виживаєте на 1100? Помагають діти мені, так би я не вижила. То зараз навіть на виживання не... Можна сказати, мені за тими достатками, що зараз є, тими пенсіями, тими зарплатами, то дуже тяжко. В яке в нас Бережанах життя? Ну яке? Як кажуть, люди не живуть, а існують. Що тут можна сказати? Ціни ростуть, як кажуть, скоріше за траву. До чого ми дійдемо, не знаю. Слів немає, як кажуть, старші люди, якщо почнеться підвищення на газ і на світло. А воно вже почалося? Так, вже почалося, значить, можна хоронити заживо тих пенсіонерів, які є самотні, хто нікому не допомагає, тільки всього, ну що, не знаю, слів більше немає, немає що сказати. Ні. Зато бачите, у нас аптека одна, друга, третя, четверта. А не надіємось. А ціни? Ну що, гірчичники можна купити, гірчичники, так, Оля? Так, ціни страшні. Благословенна Бережанська земля. Вона подарувала нам Богдана Лепкого, Лева Крип'якевича, Сидора Твердохліба і усім відомого сучасника антитерористичних операцій на сході країни, який загинув 16 серпня 2014 року під час нападу терористів Олександра Філя. Народився Олександр 23 березня 1995 року у місті Бережани. Навчався у Бережанській загальноосвітній школі номер 1, після закінчення якої поступив до Бережанського агротехнічного інституту. Олександр був єдиною дитиною сім'ї. Змалку мріяв служити в армії. Тож, коли йому виповнилося 18 років, після першого курсу навчання в інституті вирішив залишити навчання і пішов служити. Разом з бійцями охороняв аеропорти Донецька та Луганська. Загинув Олександр Філь 16 серпня 2014 року у результаті смертельного поранення під час виконання бойового завдання в районі проведення АТО біля села Хрещувати під Луганськом. Того дня в Бережанському агротехнічному інституті відбулася виховна година реквієм, присвячена пам'яті Олександра Філя. Ворожа куля його вразила, і він віддав своє життя за волю України. Сьогоднішнім днем йому мало би виповнитися 20 років. І на даний час згадуються слова Святого Писання, що хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто хоче погубити душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. І він виконав оцю найбільшу заповідь про любов, і дійсно він зберіг свою душу, тому що його слово, його пам'ять, його стремління жити у вільній незалежній Україні завжди буде в історії і на шпальтах нашої історії України, а разом з тим у душах і серцях тих молодих юнаків, тих молодих студентів, які разом навчалися з ним, а також які на сьогоднішній день зійшлися і згадують його пам'ять, світлу пам'ять і його величний подвиг на славу нашої української держави. Він був дуже доброю і уважною дитиною. Він
переймався проблемами кожного, він завжди до всіх спішив на допомогу. І коли підійшов час йти в армію, він категорично заявив, що він залишає навчання, бо він мріє стати десантником. І спілкуючись з одногрупниками і в контактах, і так в телефонних розмовах, він завжди з захопленням відзивався про свою службу. Він завжди з захопленням говорив про те, які це враження надзвичайні – стрибати з парашута. І, звичайно, ніхто не сподівався, що почнеться війна. Він був людиною з великої букви, він ніколи не боявся прийти нікому на допомогу, він весь час спішив, якщо в когось була біда, він весь час приходив, допомагав. І він не побоявся піти в армію, не ховався за спинами батьків. Він пішов туди і він знав, на що він йде. Він захищав честь своєї держави, честь нас, щоб ця війна не прийшла сюди. І ми хочемо, щоб та війна закінчилася, щоб більше її не було, щоб більше не було пролитої крові. Він був людиною розумною не по роках, завжди нам розказував дуже цікаві історії, і його було дуже-дуже цікаво слухати. І дуже прикро, що такі люди, так як він, гинуть на цій війні. Так не має бути, тому що дуже тяжко знайти таких людей, так як він. Далі ми поїхали в унікальне господарство у Потуторах. Товариство «Жива земля. Потутори». Це село має 200 дворів, 600 жителів, надзвичайно красиве, з мальовничими горбами, яке сподобалося швейцарцям. Так і виникло товариство з іноземними інвестиціями. Інвестором стала Асоціація «Жива земля» Швейцарії, яка пропагує органічне і біодинамічне землеробство у Швейцарії, а зараз і у нас на Україні. Ми працюємо для життя, ми вирощуємо органічну продукцію сертифіковану. Наше господарство засноване в 2007 році при допомозі швейцарських колег, які інвестували в відновлення цього господарства. І господарство називається «Жива земля Потутори». Я народився і виріс в цьому селі, закінчив тут школу, працював, закінчив сільськогосподарську академію, факультет агрохімії і ґрунтознавства, навчався в Києві аспірантурі і потім працював в Бережанському агротехнічному інституті. Так мені поталанило, що я з директором інституту був на відрядженні в Швейцарії і познайомився з швейцарськими колегами. Потім в нас так започаткувалася співпраця на теоретичному рівні, і я поїхав у 2000 році, поїхав я на стажування в Швейцарію, де там є такий біодинамічний напрямок руху екологічного, де не використовують мінеральних добрив, засобів захисту синтетичних. І після цього з 2000 року мої колеги сюди приїжджали, швейцарці, і в 2007 році ми заснували це господарство. Господарство було колишнім мільйонер, і бачите, які капітальні будівлі, де наші корівки стоять. І мені було шкода, як громадському діячеві, як жителю цього села, щоб це все розвалилося. Я шукав всі можливості для того, щоб знайти інвесторів, щоб відродити колишню славу села і колишню славу хліборобську колгоспу мільйонера. Ну і, як бачите, це мені в деякій мірі вдалося, ці потуги нелегкі, тому що ми не застосовуємо хімії. І одна з перших умов Райнера Закса і його колег – це було, якщо ти, Іван, погоджуєшся вирощувати екологічну продукцію, чи зараз вона називається органічна, то ми будемо шукати інвесторів. Тут виробляють лише якісно, екологічно чисту органічну продукцію, що підтверджують органічним сертифікатом. От ми з вами в тваринницькому приміщенні, бачите, що наші корови утримуються безпривізно. Це є вимога органічного методу господарювання, що тварини повинні утримуватися в таких умовах, які наближені до природних. Тому то в нас є двері, є вигул, де корови і взимку, і весною, і влітку можуть виходити. І от зараз ви побачите, є мобільна доїльна установка, яку ми придбали восени, і в майбутньому ми облаштовуємо такі пасовища, які будуть обгороджені електропастухом, щоб тварини і цілодобово були на природі, на свіжому повітрі, і ми там будемо їм відділяти порції свіжого травостою, де вони можуть випасатися. Тобто, щоб це було і здорово, і корисно, і для тварин, і одночасно для людей.
Українські реалії з типовими для наших сіл дорогами і ландшафтом, що трохи схожий швейцарцям на їхню батьківщину, накладаються на дещо інші, ніж у наших селах, спосіб життя. 300 гектарів землі, з яких 200 – орною, 34 – дійні корови, город з овочами і травами. Про це господарство дбає 17 осіб, одна з них – Швеції – Крістіна Лібергер. Тут не просто дотримуються принципів органічного виробництва, а й застосовують систему біодинамічного сільського господарства, що її розробив австрійський філософ, містик Рудольф Штайнер. Світоглядно біодинамічне землеробство передбачає сприйняття ферми як цілісного організму, трактування ґрунту як живого і застосування натуральних, спеціальних чином виготовлених матеріалів для роботи з ґрунтом, компостом і рослинами. Органічна продукція – це продукція, яка повинна бути вироблена з любов'ю. І вона мусить носити елементи бізнесу, бо як не буде прибутку, то не буде розвиватися господарство. Ну, а так, як говорять, що молоко в корови на язиці, то ми зараз з вами на сінокосі, який і випасається після укосу трав, худоба. І це якраз ми розгортаємо, вирівнюємо, тому що пасовисько і сінокіс, щоб не попадала земля до трави, щоб можна одержати якомога якісніший корм. Жива земля потутори – нині три напрямки, які активно і ефективно розвивають рослинництво, розведення молочних корів, вирощування трав. Кожен із них керує людина, відповідальна за цей напрям і який його довірили. На наших пасовицьких сінокосах ми сіємо зернобобові трави, тобто конюшина, люцерна із злаковими травами, для того, щоб корм був якісний, високобілковий, і щоб можна і корови себе добре почували, були здорові, і для того, щоб одержати якісне молоко. Ну, розумієте, наше господарство ще молоде, і не було можливості купити таке якісне поголів'я. Наші нетелі ми купили, 20 штук ми купили в нашому господарстві Урманському, але наступним кроком буде закупівля вже племінного молодняку, для того, щоб вже не тільки розвивати тваринництво для одержання молока, і важливий є теж аргумент, що ми одержуємо органічні добрива, так як ми не вносимо мінеральних добрив, а наші корови дають надій десь близько 10 літрів на день. Тобто 3 тисячі на корову, так плюс-мінус ми одержуємо. Орегано, любисток, шавлія, м'ята, меліса, мальва, ромашка, чебрець, фенгель, базилік, майоран і інші рослини, яких тут тільки рослин немає. Всі вони ростуть на впорядкованому городі. Тут чергуються грядки і 20-сантиметрові стежки між ними. Біодинамічне землеробство у вирощуванні трав полягає в тому, що використовують компост і багато ручної праці. В господарстві вирощують трави не для лікування, а ті, які роблять життя красивішим і кориснішим. Що вас сюди привело? В принципі, я не знаю, чому я приїхала. Був як на життя, був момент, щоб треба приїхати. Я хотіла ще зробити щось інакше, ніж завжди діти. Я була учительниця в Швейцарії, і цілий життя я мене займалася травами і педагогіками. І я хотіла ще раз починати строїти, створювати свій проєкт. Я була зв'язана на фермі тут, тому що я працювала на асоціації, яка підтримує ферму. І тому я знала здесь місто і думала, хотіла, і потім все вийшло. Я приїхала. От ви зараз нам покажете, що у вас вийшло, добре? Але чи ви задоволені своєю працею? Я мені дуже подобається, я дуже задоволена. Я працюю, я вирощую трави і потім переробляти продукти, трав'яні продукти ми зробимо тут. І я хотіла таке лінія від трави створювати. І це починає, і люди люблять, теж від села. І я продаю більше і більше.
Еще не очень большой бизнес, но растет. И мне очень нравится. Мне нравится Украина, земля, небо. Что все, что здесь, такая природа, такая крепкая. И мне очень нравится. Люди тоже. Я люблю люди. Они так сердечные. Тут будемо ті гряці чи бред будемо сіяти, садити розсаду, жебрицю. Тут ромашка посіяна, там м'ята посіяна, там меліса. Тут вервена, французький чай, а там возі пальчики по-українськи. А там далі материнка, чеберець, також меліса, цибуля бутербродна, фенкель посаджений. Там шалфей посаджений, ліжні трави. І це все ваша ручна робота? Це наша ручна, мусимо руками все сапати, вибирати хопту, садити. Але роботою задоволені? Задоволені. Та треба, коли грядки напротивати, хопту повибирати, посапати, щоб гарні були грядки, щоб самому аж око сумилувало на грядку подивитися. Але око милує влітку, напевно. Так, да, гарно. Гарно, так? Літі гарно. Літні що, трави все, грядки, дуже гарно. Далі наш маршрут проліг до зали засідань районної ради, де з ініціативи депутата районної ради, голови ініціативної групи Володимира Чибраса відбулася деканальна молитовна акція за припинення війни, подолання бідності та соціальної несправедливості в Україні. Такі молитви проходять нині по всіх церквах району в один день і в той же час. Сьогодні, як бачимо, що в Україні, так і в районі, зокрема, ситуація досить є складною, важкою. І насамперед, напевне, це пов'язано з тими економічними процесами, які проходять в державі. Ну, власне кажучи, втрата робочих місць, немає заробітної плати. Це важким тягарем лягає на кожну людину сьогодні. І кожен із нас думає, як виживати ті ситуації. Звичайно, що конкретних рецептів сьогодні ніхто не може дати, але напевне, що вони є, але їх сьогодні поки що ми так публічно не висловлюємо, якби ми мали висловлювати. Ну, знаєте, наші можновладці заявляють, що це реформи. Ну, реформи тоді, коли вони приносять якийсь економічний ефект, коли людям стає краще жити, тоді є реформа. А сьогодні жодне не можна назвати реформою, антиреформою, тому що бачимо, економіка взагалі сьогодні не працює. Якщо у нас в районі раніше практично працювало промислові підприємства більше 15 до 20 підприємств, то на даний час, ну, якщо 2-3 підприємства працює, і то не на повну потужність, то більше ні. Я можу сказати навіть по своєму підприємству, що буквально 2014 рік ми не працювали, і на сьогоднішній день також не працюємо в зв'язку з тим, що подорожчали енергоносії і в собівартості продукції. Сьогодні енергоносії складає до 60%. Коли такий відсоток енергоносіїв є в собівартості, звичайно, що така продукція не буде конкурентоздатна і вийти на ринок з нею неможливо. Але інше хочу сказати, що якщо є 60% в собівартості продукції, то значить енергоносіїв, то хтось наживається як мінімум 30-40% йде комусь в їхній кишені. Як казав Ейнштейн, якщо в одному місці убило, то в другому прибило. Тобто, якщо такий складова така в собівартості, то от ті кошти, тих 40-30%, вони пішли в чиюсь кишеню. І звичайно, що вона не буде працювати на користь людей, на користь народу і економіки. Тому і маємо сьогодні такі перекоси, як ви назвали, що йдуть реформи, це вони ніякі не реформи. Це реформи, напевне, сьогодні когось капіталу, бізнесменів або олігархів, ми їх називаємо. Це їхні реформи, а наші антиреформи. Сьогодні заробітна плата заморожена, так, ціни на енергоносії, а відповідно на все воно одразу зростає. Долар пішов, також потягнув за собою ціну на медикаменти, на товари першої необхідності і так далі. Практично люди неспроможні будуть це проплачувати. І то буде суцільна боргова яма.
І з тої ями буде дуже важко вибиратися, але можна легше вибратися, якщо вирішити одну проблему. Це проблема енергоносіїв. Я завжди наголошую на ті проблеми, наголошую далі. І ми до того вже підходимо, що, напевне, усвідомить, нарешті народ усвідомить, що сьогодні важливо відстояти вартість, щоб енергоносії були по економічно обґрунтованих цінах. Наскільки я чую засоби масової інформації, наскільки вже слухаю спеціалістів в тій сфері, то я розумію, навіть Андрій Коболєв, нещодавно голова «Нафтогазу», нещодавно виступав і казав, що у нас собівартість газу складає 30 доларів за 1000 кубічних метрів. То практично, навіть якщо порахувати всю складову там, транспортування газу проводами і так далі, то може гривню коштувати, а нам пропонують 7 гривень. Тобто в 7 разів сьогодні хтось заробляє ще на нас. Тому якщо сьогодні підняти питання, але так підняти питання на всенародному рівні і домогтися того, щоб енергоносії здешевити, це відразу буде запрацює економіка, бо то якраз, власне, ми і запрошували вас, щоб ви приїхали сюди. Мирний спосіб – це є молитва і праця. Так? Ми от започаткували таку деканальну молитовну акцію в Бережанах по такому питанню, як молитва за мир, за подолання бідності та соціальної несправедливості в Україні. І, власне, ми тут хочемо, щоб молитовно поєднувати і поєднувати також з тим, з працею, яку ми перед собою ставимо. А праця то повинна бути така, що ми повинні достукатися до влади, вона повинна зрозуміти, що сьогодні має вона повернутися обличчям до людей, до народу, і тоді можна вирішити ті питання, які, буцімто, вона може і хоче вирішувати, але я не бачу, вона хоче ті питання вирішувати. Але народ повинен з допомогою Божою ті питання постійно піднімати, їх оприлюднювати, щоб зрозуміли ті, хто сьогодні ще може десь думає, що таке питання енергоносіїв, це не дуже там значимо і так далі, але я ще раз заявляю, що енергоносії є присутній кожній нашій ниточці, так, де б ми там не стикалися. І він буде впливати на економіку в будь-якому випадку. І саме з енергоносії ми повинні сьогодні думати, як почати вирішувати наші ті всі проблеми, які є. Люди вимолюють у Бога Божої милості і миру, випрошують завершення війни і кровопролиття. Ніщо так не важливо для людей, як мир і спокій. Та багато з нас сьогодні задаються питанням, чому саме на долю українців у незалежній державі випало стільки горя і поневірянь. Відповіді немає, тому мусимо щиро молитися. Щиро молилася уся громадськість бережан, очільники району, духовні отці, працівники районної державної адміністрації, усі небайдужі мешканці. Відбувся молебен, і так нас кожен день, окрім суботи, неділі, о 16:00 збирається релігійна громада, де ми просимо Бога, щоб Бог допоміг нам у цей нелегкий такий час. Перед тим можу сказати, що районна рада прийняла звернення до прем'єр-міністра України по питаннях, власне, енергетичних тих питань, які їх турбують, і не тільки про створення робочих місць і так далі. І планується поїздка депутатів районної ради, міської ради до прем'єр-міністра, щоб зустрітися з ним і переговорити по тих проблемах, які ми сьогодні маємо, і пропонувати, як ми можемо тут відновити виробництво, створити робочі місця, надходження до бюджету і так далі. Також сьогодні було зроблено звернення до ієрархії українських християнських церков про те, щоб вони, от такий молебен, як в нас відбувається вже на протязі 2 місяців, щоб вони благословили і весь український народ на загальнонародну таку спільну молитву, де ми могли спільними такими молитвами, зусиллями і з Божою допомогою подолати ті всі проблеми і труднощі, які є в нашому народі. Зараз, як ніколи, українцям слід бути толерантними і дружніми, простягати один одному руку допомоги у скрутний час, спільно об'єднуватися і вирішувати наболілі проблеми. Тільки разом із любов'ю ми можемо подолати всі труднощі. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанії «Агросем». Компанія «Агросем» – передові технології в гармонії з природою. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре.